Перед нами вправа, у якій треба списати слова і підкреслити однією рискою іменники, які в однині записані, і двома рисками у множині. Пригадаємо, що в однині іменники це один предмет, а множина це кілька предметів. Околиці. Околиця це частина. Віддаленої від, те, від центру території, а їх околиці. Багато. Ми підкреслюємо двома рисочка. Зелень. Вона одна. Тому ми підкреслюємо однією рисочкою. Деталь вона одна. Підкреслюємо однією рискою. Ніч. Вона одна. Підкреслюємо однією рискою. Ознаки Їх багато. Підкреслюємо двома рисочками. Шахти. Їх багато. Підкреслюємо двома рисочками. Межа Вона одна. Підкреслюємо однією Рискою. Загадка вона одна. Підкреслюємо однією рискою. Школи їх багато. Цей іменник у множині. Свідок він один. Підкреслюємо однією рискою. Книжки багато. Підкреслюємо двома. Рисочками. Секретар це професія людини. Він один. Підкреслюємо однією рисочкою. Вишні багато їх. Умножені підкреслюємо двома рисочками. Дощі їх багато. Підкреслюємо двома рисочками. Туман. один. Підкреслюємо однією рискою. Снігур один. Підкреслюємо однією рискою. Ріки багато. Умножені іменник двома рисочками. Мишеня одне. Підкреслюємо однією рискою. Малюнки. Їх багато. Підкреслюємо двома рисочками. Студенти. Їх багато. Підкреслюємо двома рисочками. Плем'я воно одне. Підкреслюємо однією рисочкою. Учні багато їх. Підкреслюємо двома рисочками. Ми виконали цю вправу.